практично половина розподіляється на бюджет і пенсійний фонд. Дві третини коштів, що надходять в бюджет, йдуть на соціальні виплати, на освіту, пенсіонну медицину. Інші 166 мільярдів, вони також певним чином стосуються і соціальних, тому що там закладена оборона, управління і так далі. Тобто має результат не було. Все одно соціальна нагрузка держави надзвичайно велика. Коштів збираємо багато. А чи досить їх для людей? Виходить, що не досить. Дуже багато людей не мають того самого необхідного, що хотіли б. Жінки відмовляються народжувати дітей, тому що це невигідно, це заважає їх кар'єрному зростанню. До 3 років ніхто не хоче брати діток в садочки. На заводах, через те, що відмовилися від утримання ПТУ коледжів, зараз не вистачає кваліфікованих співробітників. І це впливає на якість, на конкурентність нашої продукції. А самі випускники, вони не можуть знайти роботу за спеціальністю, тому що учбові програми, колеги, мабуть, підтвердять, що термін їх впровадження затягується на роки. А плюс, поки випускники прийшли, готові працювати, вже їхні знання ще певним чином застаріли. І говоримо, от коли до нас приходять випускники, ви ще сходіть, от ви закінчили 5-6 років навчання, ви ще сходіть на 3-місячні курси бухгалтерського обліку або 1С. Тоді ми вас возьмемо. Це людина з вищої освіти. Так само і культура. Це залишилося на рівні задоволень фанатів. Тут немає у нас великої культурної підтримки з боку людей. Тепер те саме і хвороби, у нас погана екологія, у нас погане здоров'я. І ми звертаємося знову, наші співробітники, до держави, дайте нам лікарняні. А де їх взяти? З бізнеса, соцвиплати. То треба, мабуть, ставити бізнес, щоб він сплачував більше, або щоб бізнесу стало більше. Так що, невже в бізнесі ці підприємці, вони далекі від цього, вони не бачать цих проблем? Знаєте, за останній рік у мене було 12 клієнтів, загальний товарообіг 8 мільярдів. Я розмовляв з керівниками, з фінансистами і говорив, невже ви не хочете утримувати дитсадочки, щоб ваші співробітники спокійно туди водили своїх дітей? Щоб під вашим крилом був чи вуз, чи інший навчальний заклад, який би вам готував ваших співробітників. Невже ви не хочете, щоб ваші люди краще жили? І щоб екологія? Ми хочемо, ми дуже хочемо це, але нам держава не дозволяє, тому що є податкові бюрократичні бар'єри. І ось один із таких бар'єрів, ось 139.17 входиться. У нас говорить, якщо ми витрачаємо на збереження екологічних систем, які нашкодило не наше підприємство, а воно сталося саме собою. Можливо, там в парку сміття захотіли вивезти або десь пожежа. Підприємство перш ніж витратити це повинно сплатити податок. Так само і соціальні наші витрати. Ми говоримо, що тільки ті підприємства, які були створені в 97-му році, і за умови, що вони мають прибуток, от їм дозволяється, щоб вони там 4% від прибутку витрачали на це. І ми таким чином збитковим підприємствам говоримо, вам не можна. І прибутковим, якщо маленький прибуток, вам теж не можна на це тратити гроші. І виходить, і не дивлячись на ці бар'єри, частина підприємств йдуть на ці витрати, навіть після сплати податків. І коли говорили із підприємцями, звичайно, і про питання оптимізації оподаткування, говорили певні схеми, тому що говорять, от я хочу витрати на соціальні потреби 100 000 гривень,
Але якщо я отак проводжу офіційно, значить я спочатку повинен 20 тисяч сплатити чи 19 державі, а потім, а я цього не хочу, я хочу всю суму віддати. І в мене відбувається роботи. І вони придумують схему, яким чином це зробити. Ми не даємо їм на законних підставах просто взяти і заплатити садочку за встановлення металопластику чи склопластикових літер. Це мені молитва, як батькою двох дітей. Тому і не дивлячись на це, частина підприємств йдуть на це. Один сама корпоративна соціальна відповідальність це. Відповідальне відношення бізнесу до суспільства, до держави, до своїх співробітників і до навколишнього середовища. Як говорять, бізнес хоче бути більш людяним, з людським обличчям. І щоб люди, коли приходять на роботу, вони отримали задоволення від спілкування, від того, як про них турбується менеджмент і як турбується держава. Вони будуть любити державу. Лідер корпоративної соціальної відповідальності в Україні загально визнаний – це ДТЕК. Є рейтинги, яким і наша компанія є серед аудиторських консалтингових фірм ВТО друга. Краще нас там рейтинг Ернст-енд-Янг. Але перший лідер ДТЕК. От вони як визначають свою позицію щодо корпоративної соціальної відповідальності. Там, де у них є бізнес, вони допомагають економічному розвитку території. Ті співробітники, які в них працюють, повинні мати нормальні умови праці, безпечні умови праці, хорошу зарплату і можливість кар'єрного зростання і навчання. А крім того, повинно бути нормальне навколишнє середовище. З 2007 року, за даними оприлюднені на їхньому сайті, вони витрачили на ці потреби 2,5 мільярди гривень. Це сума дуже немаленька. І я певен, що частина із них вони видали вже сплативши податок. Держава повинна створити умови для того, щоб бізнес став соціально відповідальним, щоб підприємства були зацікавлені робити це. І от коли в нас передвиборні агітації різного роду, дійсно підприємці там думають, як би ось показати себе краще. І вони там придумують, яким чином це вивести кошти. А дайте їм можливість. Якщо я власник заводу, я хочу бути депутатом, дайте мені можливість законно показати, що я ось так стараюсь для своєї території, для своїх співробітників. І виходить, що нам треба прийняти ту бажання бізнесу допомагати, якщо у нас є сознательні підприємці, дати можливість самовиразитися. А ви скажете, а тут же буде менше надходження до бюджету, правильно? Адже ми якісь витрати, які раніше не відносили, податковували, ми маємо тепер їх віднести на податок на продукт, буде менше, так? Але калькулятором я не користуюсь, давно вже не бухгалтер. І ось для аналізу взяв два відомих системи утворюючих підприємств з товарообігом і сукупними активами близько мільярда доларів. Але одне з них платить податки, 700 мільйонів заплатило, а інше не платить, тому що працювало збитково. В одного 26 тисяч співробітників, у другого 4. Це відомі підприємства «Запорізька Мотор Січ» і «Донецький області», «Авдіївський», коксохімічний комбінат АВДК. Припустимо, що в якості експерименту, от я дозволю собі зробити такий експеримент, їм дозволили 5% фонду оплати праці видати на соціальну сферу. І от вони вирішили і одне підприємство, і друге утримувати садочок. Я уточнив, скільки коштує утримання дитячого садочку одної дитини. Мені сказали, ось станом на квітень, на травень 987 гривень. А в місяць, так. Да. А я плачу близько 200 гривень. Тобто решту держава із податків, які зібрали з місцевого бюджету плану. І виходить, що мало не 10 тисяч гривень в рік сплачує держава лише на те, щоб отримати діточок з перерозподілити. А що ми маємо? Ось робили розрахунок.
5% від фонду заробітної плати, прибуткове підприємство може 57 мільйонів витратити на ці потреби, а швидкове 12. Добре, вирахуємо вплив на податок на прибуток. Дійсно, на 10 мільйонів менше буде податку на прибуток від мотор Січ. І 2 мільйони менше АВДК. Але за умови, якби вони платили податки, а як вони не платять, то ніякого впливу. Чистий ефект по прибутковому підприємству 46 мільйонів додаткових коштів на соціальну сферу і 12 від збиткового. І виходить, що той же самий АВДК може цією власною соціальною ініціативою утримувати діточок дошкільного віку всього свого населеного пункту 30 тисяч населення, 1200 діточок. От вони з цією ініціативою можуть, а так ці кошти, вони до речі, я хочу сказати, що я не знаю, можливо, вони і витрачають кошти на це. Я виключно показати для розрахунку, що вигідно дати таким компаніям можливість соціальних витрат відносити податковому обліку. Держава втрачає, наприклад, в цих двох випадках майже 11 мільйонів гривень, а додатково місцеві бюджети економлять майже 60. Тому пропозиція, що в податковому кодексі щодо податку на прибуток, а також щодо ПДВ, вилучити всі пункти, які обмежують бізнес в отриманні соціальних закладів. Хай лише держава. Дякую за увагу. Якщо є питання, якщо немає питання.